Баскетбол у Литві не безпідставно вважається другою релігією. Чого лише вартий факт того, що в країні з населенням близько 3 мільйонів мешканців існує 7 ліг з цього виду спорту, а клубні команди і збірна серед провідних не тільки у Європі, але й світі. Звісно, у ході святкування Днів Литви у Дніпропетровську, який на сьогодні завдяки керівництву баскетбольного клубу є одним з лідерів з розвитку і розбудови гри помаранчевого м'яча на вітчизняних теренах, причому подібне стосується не тільки професійної команди майстрів, але й купи біля десятка юнацьких і дитячих команд, поважні гості з Прибалтики не могли не відвідати перлину з цього виду спорту, легендарну і далеко відому за межами держави 5-ту спеціалізовану дитячо-юнацьку спортивну школу Олімпійського резерву, яка протягом багатьох десятиліть із року в рік готує і випускає сотні вправних баскетболістів і взагалі вихованих людей, патріотів своєї батьківщини. Окрім цього, у недалекому минулому баскетбольний клуб «Дніпро» очолював один з найзірковіших гравців в історії Литви – Вальдемарас Хомічус. Ще раніше кольори дніпропетровців захищала низка виконавців з цієї країни. Практично щосезону наша команда проводить тренувальні збори і серію контрольних поєдинків у Прибалтиці. Я дуже рад, що наші баскетболісти і тренери тісно спілкуються, що литовці передають свій досвід українцям, багато допомагають і клубам, і зборній, і в тому числі і українці тісно працюють з литовськими клубами. Для Литви це дуже важливо. Баскетбол – це важлива частина нашої життя. Пан посол у ході відвідань 5-ї спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву разом зі спікером Сейму Республіки Лоретою Граужінене були приємно вражені побаченим і відверто зізналися, що по-доброму заздрять тому, що зроблено керівниками клубу у цьому навчальному закладі, інфраструктура якого повністю відповідає високим європейським взірцям і стандартам. До школи литовці завітали не з порожніми руками і подарували дітям комплект баскетбольних м'ячів. Очень впечатлены тем, что увидели, что баскетбол в Днепре находится на таком уровне. И главное, что уделяется большое внимание качественному обучению детей, что существует такая школа, потому что без бази підготовки дітей невозможно ніякий спорт розвивати. Лорета Граужінене на литовській мові наголосила про міцні баскетбольні традиції своєї батьківщини і України, а також висловила надію, що вже незабаром збірні наших країн боротимуться за золото у фіналі Чемпіонату Європи, а президент баскетбольного клубу «Дніпро» Валерій Кондратів у відповідь презентував гостям футболки з символікою клубу. В Литві баскетбол – це спорт номер один. И вот наши гости изъявили желание посетить нашу школу. Для нас это важно, потому что у нас много друзей литовцев, мы с ними общаемся и стараемся своими показателями быть похожими на литовцев.